Президента і Святішого Філарета до церкви у Луцьку супроводжують понад десяток бойових священників. Це військові капелани, повсякденна служба яких – бути разом з українськими воїнами в тилу і на фронті. Для них Томос – велика перемога, бо на власні очі бачили, як церква Московського патріархату ставиться до військових та молиться за владу країни-агресора. Святіший Філарет дякує українцям за мужність, терпіння і їхні молитви, а президенту – за стійкість у досягненні історичної мети. Підкреслює, ціль молодої церкви – укріпитися і досягти статусу патріархату. Ми обов'язково об'єднаємось. Іншого шляху у українців нема. Сьогодні йде війна на Сході. І тому ті брати наші, які не хочуть поки що об'єднуватися з нами, сподіваються на силу Москви. Але Москва втратить свою силу, і перемога буде наша, українська, разом з усім цивілізованим світом, з Америкою, Європою. Ми не одні. Президент же звертається до тих, хто досі не вірить у автокефалію і незалежний статус української церкви. Запевняє, усі негативи родом з Москви. І зараз комусь корчить, хтось дуже незадоволений тим, що ми маємо Томос. Комусь не подобаються наші подячні молитви, коли ми дякуємо Господа за це. Хтось шукає в цьому Томосі відсутність автокефалії. Не знайдете. І не слухайте ваших інструкцій з Москви. Вони точно не до добра не доведуть. І шукають, що мітрополія – це не є самостійність. Неправда. Моя порада. Сходіть до Православної Церкви України. Покайтеся. Сходіть на сповідь. Причаститься. Воно точно попустить. І буде легше вам. Президент наголосив, що нині відбувається процес державотворення, і церква є духовним фундаментом незалежності української держави. За його словами, на Волині вже 8 парафій Московського патріархату оголосили своє рішення про перехід до Православної Церкви України.